Вітаю! Сьогодні будемо говорити про квітку, яку в народі називають дівочою красою. Це бегонія. Та як зробити так, щоб уникнути найпоширеніших клопотів її вирощування, та зробити так, щоб рослина жила у вашій домівці дуже довго? Про це поговоримо сьогодні з нашим експертом Сніжаною. Бегонія – одна із найкрасивіших рослин, яку можна зустріти у садах та парках. Та її історія налічує не одне століття. У 1690 році були описані перші 6 видів бегоній з Вест-Індії, а от вирощувати квіти почали лише у 18 столітті. Назва бегонія теж має багато варіацій. Серед найпопулярніших – вухо Наполеона, медвеже вушко та орлине крило. У кожного свої асоціації. Наразі селекціонери налічують понад 1000 видів однорічних та багаторічних рослин. Вони пропонують кожному мати вдома бегонію, адже рослина очищує повітря від шкідливих речовин. Отож, як обрати правильно вазон? В першу чергу ми звертаємо на листя та на самі квіти. Листочки мають бути непошкодженими, гарно виглядати, такі зелененькі мають бути. Також можуть бути темніші і можуть бути світліші. З чим це пов'язано? Світлі листочки – це випускають нові пагони. Тут з'являються знову в нас бутончики, які будуть згодом розпускатися, і є вже квіти, які безпосередньо цвітуть. Також обов'язково маємо звернути увагу, щоб листочки та квіти не були пошкодженими, не було жодних на них шкідників, а також не було жодних хвороб. Отож, за такими критеріями ви знайдете чудовий та найкращий вазон для вас. Бегонії є дуже багато видів, є кімнатні, є вуличні. Зазвичай всі вуличні, в будь-якому випадку, ми їх забираємо на осінь всередину в приміщення, але вуличні можна ставити на сонечко і можна висаджувати у відкритий ґрунт, тобто в клумбу. Вулична бегонія буває від 30 см, навіть від 20 см по висоті і до 2 метрів. 20-30 см – це йде в нас кущова, мілкоцвіткова, ми її ще називаємо. Та, яка в нас до 2 метрів, називається бегонія-дракон. Квіти можуть бути дуже різні, по кольору також можемо обрати за вашим довподобанням. І може бути також бегонія кімнатна. Кімнатну бегонію також можемо ми виставляти на вулицю, але одна є єдина умова – ми її не можемо ставити на прямі сонячні промені, так як вона їх боїться. Тепер поговоримо з вами про те, де можна поставити бегонію. Зазвичай краще всього їй підійде або під віконня, або, наприклад, ближче до віконечка. Бегонія взагалі багато сонця не любить. Прямі сонячні промені їй шкідливі, тому що можуть підгорати листочки. Краще всього поставити на підвіконня, де є розсіяне світло. Це забезпечить гарне цвітіння бегонії і також вона буде чудово там себе почувати. Бегонію можна придбати в магазині в будь-яку пору року, але вирощувати можна її в зимній період лише в кімнаті, тому що на вулицю вона боїться холоду, і в осінній період також потрібно забирати з вулиці, якщо ви її, наприклад, виставляли десь на балкон або на терасу. Зазвичай бегонія теплолюбива, тому температура її вирощування від 18 градусів і вище. Найідеальнішим варіантом температури буде від 18 до 25 градусів. Найкраще всього бегонія цвіте та росте в теплих приміщеннях. Поливати бегонію краще всього помірно.
Переливу вона боїться, надлишку вологи також. Тому в зимній період ми обов'язково зменшуємо полив не так інтенсивно. Це приблизно двічі на тиждень. В літній період десь 3-4 рази. Але дивлячись, де ми будемо її ставити. Якщо в літній період ставимо, ну, скажімо, на сонечко, тоді дивимося по мірі висихання ґрунту. Підживлюємо бегонію 2 рази на місяць. Саме краще використовувати або універсальні, або квітучі. Краще всього брати квітучі, тому що вони йдуть для бутонізації, це буде додатково живлення для самих квітів, тому обираємо та використовуємо їх згідно з інструкцією. Як ж правильно пересадити бегонію? Що варто розпочати? Отож, ми обираємо горшочок, який вам подобається. Придбали. Чи мають бути якісь вимоги до горшочка? Давайте з цього. Горшочок має бути сантиметрів на 5 більшечки від минулого, від розсадного, тому що щоб вже хоча б на рік нам його вистачило на наступну пересадочку. Ну і плюс по дизайну також обираємо, дивимося, який вам подобається. Ну і безпосередньо обираємо саму квіточку. Так, горшочок в нас є. Так. Далі нам потрібен ґрунт. Так, ґрунт для бегонії підходить універсальний, можна використовувати. В принципі, чудово підходить для поливу, для самого росту. Досить гарно. Ґрунт в нас є. Ґрунт є, горшочок є. Так, починаємо з того, що робимо невеличку подушечку з ґрунту. Так, підсипаємо трішечки ґрунту на дно. Так. Чи потрібна якась додаткова дренажна система? По бажанню. Все залежить від того, який обираємо горшочок. У нас горшочок йде з отвором знизу, тому волога не буде збиратися. Але якщо немає такого, тоді ми можемо зробити дренажну систему безпосередньо в самому горшочку. Як це можна зробити? Є спеціальні камінчики, так, які можна придбати в садових магазинах. Якщо ми створили невеличку подушечку, горшечку, далі ми? Далі ми беремо безпосередньо нашу бегонію, витягуємо з горшечка. Є. Так, да. Кореневу систему ми не чіпаємо, нічого не потрібно обсипати, аби не нашкодити вазончику. І приміряємо. В тому самому вигляді так. Ми, в принципі, можемо її посадити в новий горшечок. Так. Як приміряємо? Чи це за мала подушечка? Мала подушечка, так, ми трошечки досипимо, ми бачимо, що ми поставили бегонію всередину, і вона ніби сховалася в горшочок, трішечки ґрунту ще. Ґрунт можна обирати такий більш до сухого, тому що зазвичай бегонію і будь-яку квітку поливають в магазині, і тому, щоб не було при пересадці надлишку вологи, ми її пересадимо, потім полиємо, то тому краще всього ґрунт більш такий сухіший обирати. Так, тобто тепер правильно ми посадили. Так, тепер в нас вже бегонія помістилася в горшечок і залишилося лише під края підсипати також ґрунт в горшочок. Так, давайте. Варто звернути вашу увагу на те, що треба бути дуже обережними, адже в бегонії листя таке крихкеньке занадто, воно водянисте йде саме по собі, тому дуже обережненько підтримуємо. І чим ми завершуємо все-таки пересадку бегонії? Обов'язково трішечки поливаємо. Навіть якщо сама бегонія є политою, не забуваємо, що ми ґрунт обираємо більш такий сухенький. І зовсім трошки водички поливаємо, в будь-якому випадку, в горшечок. Якщо бегонія росте на дворі, до прикладу, як часто її потрібно пересаджувати з місця на місце? Дивіться, якщо на вулиці бегонія, ми раз її висадили і чекаємо до осені, коли потрібно її буде забирати назад в приміщення. Якщо ж бегонія в нас просто в кімнаті та в горшечках, деякі, дивимося по самому кущику, як він росте, деякі види бегонії, наприклад, бульбова, пересаджується лише один раз в рік, і це відбувається навесні. Тепер трішечки поливаємо. Угу. І все, в принципі, так? Пересадка завершена, тепер ця бегонія може знайти нову домівку в когось на підвіконні.
бачите, рослина – це невибаглива і тішитиме око майже цілий рік своїм цвітінням. І якщо ви ще сумнівались, то тепер точно знаєте, що можете обирати бегонію для своїх підвіконь. А більше про рослини та їх догляд дивіться у нашому проєкті «Сад під ключ». До зустрічі!